Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, останнє Єврокубкове жеребкування, на цей раз Ліга конференцій, сезон 22-23. Дніпро-1 бере участь в цій Лізі конференцій, і наша Дніпро-1 дізналась суперника. Сьогодні ми по кожній групі пройдемо, звісно, детальніше по нашій групі, да, так, швиденько зараз пройдемось все одно по всім групам, які зараз є, і визначимось, хто є фаворитом цієї Ліги конференції на даний момент, а хто, можливо, буде якоюсь сенсацією цієї Ліги конференції. Тому прямо зараз напишіть в коментарях свою думку по групі Дніпра-1, як ви вважаєте, чи є шанси в нашої команди, ну і взагалі пишіть по фаворитам цього турніру, і, можливо, ви знайдете тут із цих 32 команд якусь невеличку сенсацію, тобто команда сенсація, яка зможе там із групи, в якій в неї ніхто не вірить, зможе вийти там з першого чи з другого місця. Тому пишіть, буде цікаво вашу думку почитати. Ну і, звісно, перед початком поставте лайк, підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші відео по українському і європейському футболу на нашому каналі. Ну і починаємо з групи А. Істанбул, Башакшахир, Фірентина, Харц і РФШ. Ну, така група, звісно, два, напевно, фаворити. Хоча я не знаю зараз, як грає шотландська команда Харц. РФШ – це команда із Ріги. Розшифровується, по-моєму, Rīgas Football School. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що це команда з Латвії. Побачимо, як вона себе покаже. Знову ж таки, по командам із Ліги конференції глибоко, я думаю, ніхто не розбирається. Тому що тут, ну, багато і нових команд, багато команд, яких ми взагалі не дивимось, тому, звісно, тут фаворит Фірентина в цій групі, віддаю, вже відразу буду робити прогноз, віддаю перше місце Фірентині, Істанбул, напевно, друге, Харц третє, і РФШ хай буде четвертий. Йдемо, група B, Вестхем, ФК СБ, Андерлехт і Сількеборг. Ну, ФК СБ, я думаю, ви розумієте, що це Стява, просто в них був ребрендинг, румунська команда, але, в принципі, група для Вестхема, звісно, що приємна, вони тут одні з лідерів, фаворити, можуть навіть і другим складом грати, напевно, так і буде, хоча не знаю, як вони будуть ставитись до цього турніру. Знову ж таки, подивимось на боротьбу Андерлехт-Вестхема в цій групі, скоріш за все, тут буде найцікавіше, да, в цій групі саме таке протистояння, тому що, ну, Стява проти Сількеборга, який із Данії, знову ж таки, мало що можу вам сказати по цим командам, тому давайте, Вестхем перше місце, Андерлехт друге, Стява за ім'я третє, і Сількеборг буде четвертим. Група С, ну і тут уже більш-менш команди Єврокубкові, тому що ці команди нам хоч потрапляються вже в очі кожен рік. Це Вільяреал, Хапаль Бершева, Аустрія Вена і Лех. Друзі, ну, в принципі, якщо не брати Вільяреал, то всі три команди більш-менш рівні. Якщо брати імена, ці команди, в принципі, практично кожен рік беруть участь в Єврокубках. І Аустрію, Лех і Хапаль ми раніше чули. Вільяреал, ну, фаворит, це команда, яка взагалі повинна грати в Лізі Чемпіонів, я вважаю, в минулому сезоні вони були одною із сенсацій Ліги Чемпіонів, тому безумовний фаворит, я вважаю, Ліги Конференції, якщо зараз говорити про фаворита, це саме Вільяреал. По складу, по тому, як команда грає, ну, просто по можливостям цієї команди, друзі, феноменальний розрив між Аустрією, ХПЛом і Лехом, чесно кажучи, але давайте, Вільяреал поставлю на перше місце, Аустрію поставлю на друге, ХПЛ поставлю на третє і Лех на четверте. Група D, друзі, Партизан, Кьольн, Ніца, Словацько. Цікава теж група. Кьольн, німецький представник, який проходив кваліфікацію. Ніца із Франції теж. Ну, я не скажу, що вони частенько в Єврокубки виходять, але Ніца ось останні там 10 років, напевно, ну, через рік точно бувала в Єврокубках. Партизан – це кожен рік практично вони то в Лізі Європи, то в Лізі конференції, то в Лізі чемпіонів. Там, да. Тобто вони беруть участь. Ну, якщо робити прогноз, то все-таки віддам свою перевагу команді з Франції Ніці. Поставлю їх на перше. На друге поставлю Кьоль, на третє Партизан, на останнє Словацько. Ну і найцікавіше. Група І наша. Залкмар, Аполлон Лімасол, Вадуц, Дніпро-1, друзі. Що нам потрібно знати про цю групу? Ми бачили Дніпро-1. Дніпро-1 поки що не зіграна команда. Дніпро-1 з новим тренером. Багато нових футболістів. Цих футболістів потрібно зіграти. І, звісно, давайте оцінювати наш Дніпро-1 на фоні АЗ Аполлона Вадуса. Давайте по
порядку. Газел Кмар, друзі, це команда дуже серйозного рівня. Це команда, яка зараз на трансфермаркт коштує 62 мільйони. Якщо ми порівнюємо з Дніпром, один який коштує 20. Да, і то там леву участку грають три футболісти. Забери зараз Довбика, то Дніпро один буде коштувати 14 по факту. Звісно, серйозні футболісти. Газел Кмар – це заядлий представник Єврокубків. Ліга Європи мінімум вони беруть участь в таких турнірах, а то й в Лізі Чемпіонів буває, беруть участь. Є досвідчені, є молоді, сильні футболісти із Нідерландів, не тільки, там, ну, низка інших. Тобто один із найдорожчих футболістів у них – це швед, 24 роки. Яспер Карлсон, лівий вінгер, також є дуже, дуже класний молодий центральний захисник із Бельгії, Ван Хаузден. Тобто команда дуже серйозна, друзі, звісно, на фоні нашого Дніпра один, ну, шансів, чесно кажучи, по тому, що ми знову ж таки бачили, по тому, що робила команда Олександра Кучера в матчі проти АЕКу кіпрського, то шансів проти АЗА я не бачу. Якщо Дніпро-1, давайте так, якщо навіть Дніпро-1 зіграється, ну, шансів проти АЗА дуже мало. Але надіємось. Ідемо далі. Аполлон Лімасол, друзі, це команда, знову ж таки, із Кіпру. Це команда, яка грає в одному чемпіонаті з АЕКом, з яким ми грали. Тобто, в принципі, команда похожа. Команда коштує на трансфермаркт на даний момент 16 мільйонів, тобто серйозний колектив. Є пару футболістів, які коштують по мільйону. Знову ж таки, це досвідчені футболісти. В основному там, звісно, легіонери грають в цій команді. Але якщо говорити, друзі, про Аполлон Лімасол, ну, це, можливо, вам здається, що це така слабка команда. Насамперед, ця команда, друзі, вилетіла з кваліфікації Ліги Європи Олімпіакосу, щоб ви розуміли. Олімпіакос, да, той, який в першому кошику вальє. І вилетіли вони по пенальті тільки, друзі. Вони програли Олімпіакосу по пенальті. Аполлон Лімасол, команда із Кіпру, да? Тобто, в принципі, ми бачимо уже рівень. Якщо наш Дніпро-1 не зміг пройти АЕК, і не зміг, в принципі, навіть в нічию хоч один раз зіграти з цією командою, то що говорити про Аполлон і про наш рівень на даний момент? Тобто, звісно, ми виходимо із того, який Дніпро зараз. І зрівняти з Аполлоном, ну, друзі, теж буде непросто. Я не кажу, що ми слабші за Аполлон. Ми по ціні трішки дорожчі навіть, якщо Довбика збережуть, знову ж таки. Але по грі, друзі, не знаю, це потрібно буде дивитись. І знову ж таки, я надіюсь, що в нас з Аполлоном буде мінімум паритет, а можливо ми будемо краще. І Вадуц, друзі, Вадуц це взагалі цікава команда, вони коштують тільки 5,6 мільйони, тобто як один Довбик практично. Реально, команда як один Довбик коштує. Це команда з Ліхтенштейну, але вони грають на даний момент і взагалі в чемпіонаті Швейцарії. Ну, Ліхтенштейн це маленька країна, в них немає там чемпіонату. Там вони грають в Швейцарії, взагалом там більшість футболістів навіть цієї команди саме швейцарці. Да? Вони виграли кубок Ліхтенштейну і тому брали участь в кваліфікації до Єврокубків, до цієї ліги конференції. Друзі, вони пройшли таку команду, як Коньяспор з Турції. Турецьку команду пройшли, це по-перше. Ну і по-друге, вони далі вже в останньому раунді пройшли Рапід. Рапід пройшли вони, австрійські. Це не якийсь жарт, це серйозний колектив. І, до речі, вони ж поставили, по-моєму, рекорд Ліхтенштейну. Ось такий цікавий факт тепер про Вадуц, що Вадуц встановив єврокубковий рекорд Ліхтенштейну. Команда, яка виступає у другому за силу дивізіоні Швейцарії, вийшла до групового етапу Ліги конференції у плей-офф кваліфікації. За сумою двох зустрічей обіграв Рапід. Ну і в чому заключається рекорд? Тому що клуби з Ліхтенштейну раніше ніколи не добиралися до групового етапу єврокубкових турнірів, друзі. Вадуц грає в єврокубках цього сезону як переможець кубка Ліхтенштейну взагалі, що я вже й говорив. Незважаючи на те, що і виступає в чемпіонаті Швейцарії. Тобто це команда відкриття. І це команда, знаєте, ось мені здається, оцей Вадуц може бути умовним Будегліптом минулого сезону. Тому що пам'ятаєте Будегліпт, як його там, ну, ми всі притискали, що там Зоря знищить. А по факту вийшло по-іншому, Будегліпт зараз в Лізі Європи. Їх вважають, ну, напевно, одним із фаворитів тієї групи, хоча в них там група серйозна. Тобто, подивіться на нашу групу. Начебто непогано, да? Тобто, нема тут таких суперкоманд. Та що там, Кіпр, Аполлон, Вадуц якийсь? Ну, да, Азе, скоріше за все, ми не зможемо дьорнути. Ну, ці команди ми точно обіграємо. Ні. Нам буде дуже важко, друзі. Дуже важкі команди і непередбачувані. Ми взагалі не розуміємо, що від них чекати. Тому мій прогноз на цю групу максимально детально. Ми бачите, трішки розібрали і суперників. Азе займає перше місце, Вадуц займає друге місце, Дніпро-1 займає третє місце і Аполлон Лімасол займає останнє місце. Такий мій прогноз. Я вважаю, що якщо Дніпро-1, ну, і далі буде грати так інтенсивно,
як вони грали проти АЕКу, і в той футбол, в який вони грали проти АЕКу, неважливо, вони будуть зіграні чи ні, ми все одно будемо програвати, друзі. Тому що ви можете, ну, реально минулий сезон згадати Зорю, да? Ми теж домінували, в принципі, проти Будегліму. Нас на контратаках з'їли. Зоря домінувала, грала в контроль м'яча, там, грала в атакувальний футбол проти Будегліму. Але ми чомусь програвали таким командам. Це тому, що наші команди ще трішки не розуміють, що ми вже не можемо грати в такий футбол, нам потрібно грати простіше. Якщо Дніпро-1 буде грати простіше, якщо Кучер зрозуміє, що нам потрібно трішки спростити гру, і тоді, можливо, да, тоді, можливо, з другого місця. А так, ми будемо просто отримувати від Вадуца, від Аполлона, друзі, да, від таких команд Дніпро-1 буде отримати. Тому в мене, ось, якщо я на Динамо Шахтар більш оптимістично дивлюся, то на Дніпро-1, чесно кажучи, ні. Не знаю, можливо, ви мене зараз захейтите, пишіть свої аргументи в коментарі, почитаю, що ви скажете на рахунок цієї групи. Ну і коротко, йдемо далі. Група F, Гент, Мольде, Шемрок Роверс і Юргорден. Ну, така група, звісно, для Гента непогана, але тут і Шемрок Роверс з Ірландії, команда Юргорден, команда із Швеції, шведський футбол зараз теж на підйомі, Мольде, команда з Норвегії, Гент бельгійська, тобто бачите, яке різнобарв'я європейських команд, але все-таки, якщо розставити, то, в принципі, напевно, не буду розставляти, залишу все, як є в цій групі, тобто не буду нікого ні підіймати, ні опускати. Група G, друзі, Славія, Клуж, Сіваспор і Балкани. Балкани — це команда із Косово, що цікаво, да, така країна. Ну і Славія Прага, звісно, тут фаворит. Славія Прага — це взагалі команда, яка може грати спокійно і в Лізі Європи, і в Лізі Чемпіонів, якщо в них буде бажання, да, тому, в принципі, вони і являються тут фаворитом. Зроблю прогноз на Славію на перше місце, на Сіваспор — друге, на Клуж — третє і Балкани — останнє. Ну і остання група H, Базель, Слован, Братислава, Жальгіріс — литовська команда, Піонік — команда із Вірменії, що цікаво, єдиний представник Вірменії в цьому турнірі. Ну, турнір, в принципі, група знову ж таки з явними фаворитами. Я не знаю нічого ні про Піонік, ні про Жальгіріс, тому важко мені щось сказати. Теж залишив в цій групі, як воно є. Базель, ну, ми знаємо, Базель — це команда, яка кожен рік реально бере участь в Єврокубках, тому залишу їх на цьому місці. Ну, якщо підсумувати, друзі, то давайте ще раз. Фаворит взагалі, поки що, якщо не брати команди, які можуть вилетіти з Ліги Європи, фаворит — Вільяреал. Для мене, не Вестхем, саме Вільяреал. Якщо брати сенсацію, я ось припускаю Вадуц, реально. Вадуц ось дуже схоже на Будегліму минулого року. Не знаю, можливо, не вгадаю, можливо, вгадаю, побачимо. Ну і команда, яка провалиться, ось, як на мене, провал може бути в Вестхема. Тому що, чесно кажучи, англійські команди, вони не дуже люблять такі турніри, ось третьосортні тим більше. Вони їм не цікаві, тому я ставлю на те, що Вестхем взагалі може не вийти з групи, чесно. І там можуть їх покусати, ті команди, які в групі. Тому ось на Вестхем я роблю прогноз, що вони будуть не в статусі фаворита на цьому турнірі, тому що не вийдуть з групи. В будь-якому випадку, друзі, як би зараз я там не говорив про Дніпро-1, я бажаю Дніпро-1 тільки успіху, я бажаю Дніпро-1 виходу з групи, мінімум з другого місця. І ми будемо болівати, друзі, за нашу команду, тому пишіть свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будемо вболівати за кожну українську команду в Єврокубках на нашому каналі. Тому приєднуйтесь і підписуйтесь. До нових зустрічей.